Енергія, що пришвидшує перемогу. Вони встигають освоювати шкільну програму та попри відключення світла і тривоги розробляють технічні девайси, які допомагають військовим та цивільним. Українські школярі-винахідники створюють пристрої, аналогів яких не придбаєш у магазині. Про винахідників зі Львова та Кропивницького дивіться далі у нашому сюжеті. Стою нові інвертори в станції для військових. Десятикласник Захар зі Львова відкладав гроші на велосипед та комп'ютер, але витратив їх на свою першу розробку для військових – зарядну станцію, яка не має аналогів в Україні. Хлопець каже, що зараз для нього перемога головне. На виготовлення однієї зарядної станції мені потрібно приблизно один тиждень та 30 тисяч гривень. Хоча на початку це було набагато менше, але, на жаль, зараз з кожним днем ціни ростуть та ніколи не падають. На даний момент вже 18 зарядних станцій допомагають військовим на передовій. Станція може заряджати телефони, дрони, старлінки та рації. Над розробкою пристрою Захар почав працювати ще влітку. Втім, роботу не припиняє й досі. Тим паче, що отримує вдячні повідомлення від воїнів Збройних сил України. Кожен охочий може долучитися до виготовлення зарядних станцій для військових і допомогти Захару донатом. Хотів подякувати Захару Шурко в допомозі придбанні цих зарядних станцій сонячної світлової батареї. Вона зараз знаходиться на передових позиціях і виконує свої функціональні обов'язки. Дуже тобі дякую. А це дев'ятикласник Артем із Кропивницького. Його стихія – фізика. Коли у Кропивницькому почалися перебої з електропостачанням, він разом із чотирма друзями спроектували автономну базу для зарядки гаджетів. Цей пристрій при умовах сонячного дня може продукувати 10 Вт електричної енергії. 2-3 години і ваш телефон повністю заряджений. Це якщо брати сучасні акумулятори в там ігрових телефонах або в потужних. Якщо iPhone, наприклад, це 1,5-2 години і ваш телефон готовий. Хлопці підрахували, що комплектуючі для пристрою коштують понад 2 тисячі гривень. Кажуть, що це значно дешевше, ніж подібні гаджети в магазинах. Втім, технічний девайс продовжують удосконалювати. За основу ми взяли пластик, пластикову основу, на яку ми потім придбали 14 сонячних панелей, кожна по 5 вольт і 0,15 ампера, щоб досягти нам загальної потужності хоча б 10 Вт, щоб заряджати, мінімально заряджати якийсь смартфон сучасний. І ми з'єднали всі панелі паралельно, оці кожні ряди, два ряди всього, кожному по 7 паралельно, а ці ряди ми з'єднали послідовно. Так відчином ми досягнули тієї потужності, яку ми розраховували. Захар зі Львова та Артем з Кропивницького не знайомі, але разом роблять спільну справу, пришвидшують перемогу та мають спільну мрію на двох – вільна та незалежна Україна. Ірина Прокопишин, Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».